день, любі дітки. Наближаються такі улюблені українцями свята, як Новий рік та Різдво. А разом з ним гарний настрій, час із задоволенням проведений в колі родини та друзів, а також безліч подарунків та сюрпризів. Оце такі гарні у нас в Україні діточки, і бажання у них щирі і добрі. Та все-таки є і не дуже слухняні дітки, які батькам не люблять допомагати. Уроки не завжди справно вчать, бешкетують. Тож для них я і підготував ось ці різочки замість подарунків. Шуткую. Новий рік – період чудес, свято радості, щастя та очікування от чогось нового та неймовірного. Всі дітлахи з нетерпінням чекають, коли до них завітаю. Хто, дітки? Саме я, Святий Миколай, з подарунками та, звичайно, з красуною ялинкою. Любі мої, я вам бажаю під подушкою знайти смачну цукерку, а в житті світлий шлях до успіху і мрій. Нехай у домі панує радість і здоров'я, у родині взаєморозуміння та добробут, у серці любов та надія. І нехай це свято буде чудовий ранок, дивовижний день та казковий вечір. Зі святом вас, любі мої!